Значить, я хочу до всіх поставити увагу, що ніяких проблем нема. Заставте робити відділ транспортний, який займає облдержадміністрацію. В чому суть? Нам треба відходити трішки від совкового напрямку розподілу всіх дотацій перевізникам і всім іншим. Нужно по этим перевозкам делать конкретно оптимизацию вот этих дотаций всех, компенсаций, дотаций. От нас забрали ці пільги, нас багато що позабирало, а що нам дали? Нас... Пожалуйста, адресну допомогу. Причесати оце все раз і назавжди. То з Харкова, самі знаєте, хто є мером Харкова. Безкоштовний квиток. 0 гривень, 0 копійок мені видають на руки до Полтави. Мы здесь собираемся решать проблемы перевозчиков. Если у перевозчика проблемы с властью, которая не делает компенсацию за проезд, но это не проблема атошников либо афганцев. Либо, может быть, я чего-то не понимаю. На цей час хоч хто-то один з тих перевізників, які відмовлялись везти, був якось притягнутий, була лишена ліцензії. Я вам скажу, це до мене телефонували учасники АТО з області по цьому ж питанню, і я казав, я не знаю, що зараз вам відповісти, завтра буде круглий стіл, і вийду я з круглого стола, і вам зателефоную, дам якусь конкретну відповідь. От по результатам сьогоднішнього цього круглого стола, що я можу сказати хлопцям? Коли людина може зайти на автостанцію і купити квиток, взяти пільговий квиток? Ну, фактично, я ще раз кажу, що сьогодні ми провели селектор, ще раз роз'яснили, тому що перевізники, ну, пішов слух, що взагалі льготи відмінені і пільгового відшкодування не буде. Тому, як би, виникли цей колапс, виникла проблема. Ще раз я кажу, що сьогодні о 10-й годині ми провели селектор, всіх убедили в тому, що відшкодування будуть у всякому, в будь-якому разі. Це від місцевих бюджетів спочатку, якщо будуть з держави додаткові гроші, будемо відшкодовувати і з держави. Тому я думаю, що ці моменти з сьогоднішнього дня повинні поправити. Скажу, друге, є транспортна інспекція, яка контролює перевізника. Є депутатська комісія, яка повинна вникати. Є багато тих, хто контролює, повинен нібито що-то, де-то, як-то робити. Є керівник фірми, який повинен контролювати свого нерадивого водія. Давайте ще придумаємо, от ми завтра підемо, ще проконтролюємо. Контроль над контролем. Для того, щоб не було контролю, треба обрати причину. Але ж я пам'ятаю Радянський Союз, і більшість з вас помнить Радянський Союз. Є квиток, який дає право на пільгу. Це проблеми Полтави, міста, дійсно його є. Порівняння з Кременчуком. Я директор Люкс Полтава 2009. Люкс? Да, який працює в місті Полтава. Чучков Владислав Борисович, так точно. Що я вам можу сказати від імені усіх перевізників? Що адресна дотація – це мечта перевозчика. Це мечта перевозчика, яка, я думаю, от гати не треба нікому давати, понимаєте? Незбиточна. Тому що у нас з'єднання законодавства 42 категорії, якщо не більше, пільгових категорій населення. І ми сьогодні повинні вирішити питання, звернутися чи до обласної ради, давайте, де бачить, що ми можемо це зробити, пілотний проєкт навіть в окремій області. Це адресна допомога на перевезення. Ми до цього йдемо, і я впевнений, що перші кроки ми вже зробили. І за нашою ініціативою.